Добрий вечір. Студія «Громадський світ». Менше ніж годину маємо сьогодні, близько півгодини. Ви знаєте, що надзвичайні ситуації трапилися з нами сьогодні. Про це вже мої колеги розповіли, тому не буду повторюватися. Ну, а почну відразу з анонсу, про що говоритимемо сьогодні. Матимемо скайпом Ніку Попеску, поговоримо про вибори в Молдові, які відбудуться цими вихідними. Дуже важливі, дуже серйозна інтрига і дуже багато ризиків і небезпек, пов'язаних із цими виборами. Все це обговоримо уже за кілька хвилин з Ніку Попеску телефоном. А поки що про головну подію дня у Києві, пов'язану зі світом і з міжнародною політикою. Це візит єврокомісара з питань розширення і політики сусідства Йоганнеса Гана до Києва. Вперше він приїхав в Україну, відколи посів це крісло з початку жовтня. Насправді, здається, з початку листопада. В кожному разі, не так давно на своїй посаді Йоганнес Ган, лише кілька тижнів. І була підсумкова прес-конференція сьогодні, на якій він розповів про те, що робив у Києві. Отже, кілька заяв сказав Йоганнес Ган, що збирається їздити до України кожні 3 місяці і спостерігати за процесом реформ. Каже, що в першу чергу Україна має посилити довіру громадян і бізнесу до держави, реформувати судову систему, реформувати неефективний енергетичний сектор і боротися, звичайно ж, із корупцією. Сказав він, що підтримує Європейський Союз Україну на цьому шляху, однак сподіватися дуже швидко якоїсь посиленої фінансової допомоги від ЄС не варто. Запитали ми його про донорську конференцію, анонсовану ще Ангелою Меркель під час її візиту до Києва у серпні. І каже європейський комісар, що спочатку українська влада має продемонструвати якісь конкретні досягнення у сфері реформ, а тоді вже думати про гроші, про інвестиції, які в Україну надійдуть і завдяки яким українська економіка відновиться. Маємо пряму мову, сподіваюся, вже готовий цей матеріал. Йоганнес Ган, єврокомісар із питань розширення і політики сусідства у Києві. В мене дуже прагматичний підхід до питання членства України в ЄС. В першу чергу, мій інтерес полягає в економічній успішності України. На мою думку, це найтерміновіше завдання. Президент Порошенко дуже чітко і реалістично сказав, що перш ніж подавати заявку на членство в ЄС, потрібно провести реформи. Часові рамки, як він сказав, є реальними. Україна має стати привабливою для інвестицій країною. А це означає, що треба не тільки вирішити ситуацію на Донбасі і в Криму, а й забезпечити верховенство права, відсутність корупції та сприятливий бізнес-клімат. Говорити треба не конференцію донорів для України, а про конференцію з приводу реформ та інвестицій. Має бути спільне розуміння цього. Це якраз те, що мені хотілося б змінити. Якщо мова про донорство, то ми просто даємо гроші без жодної віддачі. Друге ж означає, що ми вкладаємо їх і впевнені, що ці гроші не буде витрачено марно. Щодо конкретної дати, коли буде проведена цю конференцію, ми визначимо її після того, як отримаємо чіткий план дій від української влади і перші конкретні результати реформ. Чекаємо не просто гучних заяв, а чіткого втілення їх в життя. Якщо ці передумови будуть виконані, то конференцію буде організовано дуже швидко. Можливо, у січні, можливо, у лютому. Все залежить від дій української влади. Це частина нашого підходу «батога та пряника». Але це і в інтересах України. Адже у світі по-різному сприймають країни, які є просто отримувачами допомоги, і ті, які приваблюють інвестиції. Я би хотів, щоб Україна перетворилася з реципієнта грошей на країну, яка створює умови для капіталовкладень. Чорна п'ятниця, так цей день називають у багатьох країнах світу, зокрема у Сполучених Штатах, де сьогодні наймасштабніші, одні з наймасштабніших розпродажів за увесь рік. Покупці буквально штурмують магазини. Ну, але чорною у прямому значенні ця п'ятниця стала для Росії з огляду на економічну ситуацію. Сьогодні обвалилися і ціни на нафту, і також вартість рубля встановила чергові рекорди, негативні рекорди. Отже, після вчорашнього рішення
рішення ОПЕК не збільшувати видобуток нафти, знизилася ціна на барель нафти майже до 70 доларів власне за барель. І на тлі цього рішення, також рішення ОПЕК, російський рубль сьогодні подешевшав до євро і долара, 60 рублів за 1 долар майже сьогодні вже дають. І вже заявив сьогодні міністр економічного розвитку Олексій Улюкаєв, що доведеться переглядати урядовий прогноз цін на нафту. Їх раніше закладали в бюджет на рівні 100 доларів. Якщо ж, за словами Улюкаєва, ціни на нафту марки «Уралс» впадуть менше, ніж до 80 доларів за барель, то Росія неминуче скотиться у рецесію. Нафта сьогодні найдешевша за 4 роки. Росія не є стратегічним партнером Євросоюзу, а є його стратегічною проблемою. Про це заявив колишній прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, який уже із понеділка, з 1 грудня, стане очільником Європейської ради, в інтерв'ю газеті Financial Times. За словами Дональда Туска, Радик Сікорський, колишній міністр закордонних справ Польщі, був правий щодо суті відносин між Україною, Росією та ЄС. Цитую: якщо справа доходить до суті відносин між Росією, Україною, Польщею, Європою, то Сікорський мав рацію. Після Бухареста, саміту НАТО, я не сумнівався в тому, що геополітична гра між Росією та Європою, між Росією та Польщею стосувалась України. І ось такі заяви від Дональда Туска, уже колишнього очільника польського уряду і зовсім скоро очільника Європейського Союзу. Ну і цими вихідними, як я вже анонсувала, відбудуться вибори парламентські у Молдові, дуже важливі вибори. Скандали тривають напередодні цього голосування. Сьогодні один із лідерів партії, яка мала великі шанси на успіх, проросійська партія Патрія, Ренату Усатий, втік до Москви після того, як оприлюднили молдавські медіа перехоплені розмови, від яких фактично випливає, що Усатий бере гроші у Росії, що його партія фінансується за рахунок російських грошей, що він фактично є російським агентом на території Молдови. Скандали тривають про них і більше, взагалі про розклад сил перед парламентськими виборами у Молдові, говоритимемо зараз із Ніку Попеску, він уже з нами на зв'язку. Це старший аналітик Інституту ЄС із проблем безпеки у Парижі. Ніку працював в молдавському уряді, він був радником із зовнішньої політики прем'єр-міністра Молдови у 2010-му, 2012-му, 2013-му роках, і тому він саме та людина, яка про Молдову може розказати дуже багато. Ніку, здравствуйте. Здравствуйте. Очень рада, что вы с нами, рада вас слышать. Ну, прокомментируйте, пожалуйста, наверное, в первую очередь этот скандал с Ренатом Усатым, с его партией «Патрия», которую фактически снимают с выборов в Молдове. Действительно ли эти обвинения по поводу того, что он российский агент, что его партия финансируется из России, вы считаете, что они имеют под собой основания? Ну, в Молдове за последние два дня произошло два беспрецедентных случая. Во-первых, одна партия была снята перед выборами, и во-вторых, была обезврежена организация, так называемая «Антифа», пророссийских активистов, у которых взяли достаточно много оружия. До этого в Молдове никогда оружие не являлось фактором потенциальной политической борьбы. Также в интернете есть достаточно много телефонных переговоров, которые, скорее всего, были поставлены в интернет молдавскими спецслужбами о том, как активисты этой организации пророссийской готовили что-то типа вроде вооруженного каких-то провокаций после выборов. И, конечно, самое пикантное, то, что один из людей, которые фигурируют в этих разговорах и связан с этими активистами, был четвертым человеком в списке Патрии, партии Усатого. То есть между снятием партии Усатого и вот этим обезоруживанием такой группы и вроде есть какая-то такая контекстуальная связь. Даже если формально молдавские власти сняли Патрию из-за, скорее всего, нелегального финансирования через кэш, который привносился в Молдову из России.
А насколько это серьезно? Ну, это выглядит достаточно серьезно. Еще остается очень много вопросов к полиции. Что, как, сколько, откуда, что за оружие, что эти люди, кого в конце концов арестовали, какова связь между партией Усатова и этими, возможно, этой группировкой пророссийских активистов. Вопросов много, но вот я смотрел и в интернет, и Усатова, и друзей этих активистов, некоторые из которых арестованы, и в принципе никакой такой существенных фактов, которые бы противоречили тому, что молдавские власти говорят, я не видел. Многие кричат, что это не демократично снимать партию с выборов, но я не видел, чтобы активисты этой партии объяснили, откуда у них было столько кеша. Я также не видел, чтобы кто-то говорил, что эти активисты, которых нашли с оружием, реально это не их оружие или что-то в этом роде. Нико, ну мы видим, что очень сильное напряжение перед этими выборами в Молдове. Даже некоторые медиа, в особенности российские, пишут об опасности повторения так называемого украинского сценария в Молдове. Что вы по этому поводу думаете? Вообще, что дает почву для этих опасений? Но я не очень вижу, как в Молдове может произойти украинский сценарий из-за многих разных причин. Частично из-за структурных. Молдова намного менее важна для России, чем Украина. Россия вообще-то дальше. Вот даже если посмотреть на этих активистов, которых арестовали, то они между собой говорят исключительно на русском языке в условиях, когда 80 с чем-то процентов населения Молдавы. То есть такие группы в Молдове, они намного более маргинальны, чем тот раздел половину на половину, который доминировал украинскую политику до конца прошлого года. То есть тут и российский фактор немножко имеет другое влияние, другое значение, но также внутренняя политика, она не настолько поляризована. Такие силы, как Патрия, да, они набирали обороты, но они достаточно маргинальны, по рейтингам у них было 10%, в то время как все основные политические игроки, как нынешние участники проевропейской коалиции, так и коммунистическая партия, выступают за сближение с Европой, за стабильное как бы развитие, в том числе после этих выборов, и не будут пытаться выносить или приглашать людей на улицы. То есть большинство политических игроков в Молдове все-таки ставят на политическое урегулирование через выборы нынешней политической ситуации, и вроде никто из серьезных политических сил не ставит на такой силовой или уличный вариант ведения политики. А если мы вспомним то, что было в Украине год назад, то уровень как бы общественного антиянуковизма был намного выше. Большие, важные, влиятельные политические силы на тот момент были готовы выводить людей на улицу, потому что украинская политика была полностью дисфункциональна к концу прошлого года из-за того, как Янукович себя вел. В Молдове этих признаков нет. В Молдове политическая система намного более функциональная, чем как бы в конце режима Януковича. И все политические игроки имеют достаточно сил и коридора маневра, чтобы действовать в рамках нынешней политической системы в Молдове. Каковы ваши прогнозы, какими могут быть результаты этих выборов и особенно насколько высоки шансы, например, социалистов, которые, я так понимаю, остались единственной политической силой, которая открыто выражает симпатии России и поддерживает скорее курс на сближение с Россией, а не с Европой? Ну, социалисты, во-первых, это очень оппортунистическая партия. Их лидер Игорь Додон, он был министром экономики, который постоянно просил у Евросоюза подписать договор об ассоциации и свободной торговле с Молдовой. Это было до 2009 года, то есть до этого Додон был таким в декларациях проевропейским. Года 4 назад Додон голосовал за президента нынешней проевропейской коалиции. Благодаря Додону нынешняя проевропейская коалиция смогла удержаться у власти.
И в этом смысле Додон очень часто менял свои политические предпочтения. Он не идеологически прорусский, пророссийский политик, а просто на данном этапе своей политической карьеры он идет с такими пророссийскими лозунгами, но это достаточно такие оппортунистически. Скорее всего, то, что Патрию не пускают на выборы, это даст возможность Додону набрать те 1-2-3%, которые позволят ему попасть в парламент, потому что по предыдущим опросам общественного мнения Додон, партия социалистов, была на лимите вхождения в парламент. Вот. Теоретически существуют три возможности. Это центральная правоцентристская коалиция остается у власти. Судя по всему, это наиболее вероятно, особенно после снятия партии Патрия с выборов. Не исключено, что коммунисты могут создать какую-то коалицию с кем-то из нынешней коалиции. И тогда как бы такое более медленное, но все равно сближение с Европой, скорее всего, будет продолжаться. Ну, в худшем сценарии левая коалиция, по-моему, математически она просто не получается в условиях, когда коммунисты и социалисты просто, скорее всего, не будут близки к тому, чтобы иметь половину парламента. Но даже в таком случае, который не очень, как бы, у которых не очень много шансов, возможному левому правительству Молдовы на самом деле очень мало выбора, потому что Молдова уже ратифицировала договор об ассоциации, зона свободной торговли с Евросоюзом уже применяется, из этого очень трудно выйти, из этого можно выйти только через денонсацию договора об ассоциации, что означает, что молдавские экспорты в Европу бы остановились, а в условиях, когда половина молдавского экспорта в Европу и около 20% в России, то ни одно молдавское правительство, даже если оно на словах пророссийское, не может позволить себе такой обрыв отношений с Европой. И если хотите, в этом тоже структурная разница Молдовы от Украины в том, что Молдова просто экономически намного более привязана и зависима от Европы, чем Украина была в прошлом году. И для Молдовы просто так взять и отойти от ассоциации, это просто структурно невозможно, потому что это приведет к коллапсу экономики. Спасибо большое Нику за то, что были с нами на связи, объяснили нам немножко расклад сил перед выборами в Молдове. Я нагадаю, ці вибори відбудуться уже у неділю. Нику Попеску, старший аналітик Інституту досліджень проблем безпеки у Парижі, був із нами на зв'язку скайпом. Маємо ще кілька новин і тоді короткий огляд преси. Отже, вибори у Молдові. Ми про це поговорили. Ага, новина. З вертольотоносцем «Містраль», який перебуває у Франції, можливо було викрадено високотехнологічне обладнання. Про це повідомляє французьке видання «Le Point». Це тижневик із посиланням на свої джерела. Пишуть журналісти, що можливо із вертольотоносця, розташованого в порту Сен-Назер, було викрадено жорсткі комп'ютерні диски, апаратуру для передачі даних і інше високотехнологічне обладнання. Деталі слідства не розкриває і поки що з офіційних джерел ця інформація підтвердження не отримала. І джерела в Міністерстві оборони Франції сказали виданню цьому французькому, що російський екіпаж поки що в крадіжці не підозрюється. Насправді останніми днями було багато спекуляцій з приводу того, що росіяни можуть спробувати перебрати якимось чином контроль над Містралем. Ну і ще сьогодні сталася одна цікава дивна подія за участю російських кораблів. Російські військові кораблі перетнули Ла-Манш, зайшли вони туди для проведення навчань. Принаймні, це версія російського міністерства оборони. Цю версію спростовує британське міністерство оборони. Вони кажуть, що це просто ці кораблі зайшли туди для якоїсь там розрутинною метою. Особливих занепокоєння не висловлює. Однак ця новина про російські кораблі в Ла-Манші потрапила вже в усі світові медіа. Чергова, очевидно, провокація Росії проти країн Європейського Союзу і НАТО. Огляд преси. Маємо кілька матеріалів. Цікава стаття Іана Бірла, аналітика у виданні «Гардіан» британській газеті, про те, що Захід дозволяє Путіну брати гору в Україні, в українському питанні і робити те, що йому заманеться. Пише автор матеріалу, що відколи Росія анексувала Крим, відповідь західних лідерів їй на ці дії була дуже
дуже слабкою. Вже про Крим ніхто не говорить, в медіа про нього не згадують, світові лідери не висловлюють абсолютно жодного занепокоєння або будь-якої реакції, не проявляють на те, що порушують дуже серйозно права людини у Криму, виселяють кримських татар, порушують права етнічних українців. Так само мало чутно реакції, крім якихось вербальних висловів занепокоєння із приводу того, що з часу так званого перемир'я на сході України, за даними ООН, гине 13 людей у день в середньому. Що на це каже, що на це робить Захід? За словами автора цього матеріалу, на думку автора матеріалу, Захід намежився лише якимись демонстративними заявами, влаштували Путіну дипломатичний Сибір, так він називається, на саміті Великої Двадцятки у Брізбені. Однак це просто політика жестів, політика символів, яка не тягне за собою жодних конкретних дій. Вважає Іен Бірел, що неприйнятними є вимоги Москви, зокрема, щодо того, що Україна ніколи не стане членом НАТО. Петро Порошенко, пише він, наголосив, що саме український народ вирішуватиме це питання, буде проведено референдум, на якому українці вирішать, чи бути їм членами НАТО, чи ні. І пише автор, що Захід і самі країни НАТО мають підтримати, власне, позицію Порошенка, сказати, що ми залишаємо двері відчиненими, не робити заяв, що ні, Україна ніколи не стане членом НАТО, як це зробили вже деякі європейські політики, а натомість підкреслювати те, що НАТО, як і Європейський Союз, це об'єднання, засновані на цінностях, об'єднання, засновані на спільних інтересах. І коли Україна відповідатиме цим цінностям і критеріям, які необхідні для вступу, тоді вона зможе стати членом обох об'єднань. Сьогодні знаменний день, річниця Вільнюського саміту провального, і на цю тему є стаття на сайті Європейської ради із зовнішніх зв'язків, підсумовують автори рік, який минув із часу Вільнюського саміту, і шукають відповіді на питання, що міг би зробити Захід для України, чи міг він зробити більше для України, як до Вільнюського саміту, так у цей рік, який минув. Ну, насправді, автори вважають, що так, Захід прорахувався у багатьох речах, зокрема, ті умови, які висувалися до України перед підписанням угоди про асоціацію, були не зовсім адекватними, потрібно було робити акцент на трішечки інших речах, ніж на тих, на яких його було зроблено. І дуже багато міфів розвінчується також у цій статті про те, що Захід недооцінив важливість України для Росії, про те, що Захід намагався втягти Україну, розірвати її між Москвою і Брюсселем. Тобто всі оці, ця критика, яка постійно в західній пресі і з вуст і російських, і деяких західних аналітиків лунає на адресу Європейського Союзу, що він зробив не так в Україні. В принципі, багато цієї критики розвінчено, так само, як і розвінчено те, що Євромайдан – це був протест за угоду про асоціацію, за Європейський Союз. Пишуть автори, що насправді передумови для такої масової акції в Україні існували, і те, що не підписав уряд угоду про асоціацію, так, це стало якимось спусковим гачком, який запустив цей механізм. Однак інтерпретувати протести минулорічні і цьогорічні в Києві лише як протести проти Москви чи за Європейський Союз – це надто спрощено. Цікавий матеріал, нагадаю ще раз, на сайті Європейської ради зовнішніх зв'язків, European Council on Foreign Relations, можете зайти, ті з вас, хто читає англійською, хто ні, можуть скористатися перекладачем в інтернеті. І ще маємо матеріал із інтернет-агенції, бізнес-агенції Bloomberg про те, що Угорщина віддаляється від Росії. Віктор Орбан, прем'єр-міністр, заново відкриває для себе Німеччину. Здавалося, раніше, що Орбан дуже тісно хоче співпрацювати з Росією, критикував він санкції, запроваджені проти Москви, отримав запевнення від Кремля про те, що буде надано Угорщині позику у розмірі 14 мільярдів доларів. Однак цього місяця лідер Угорщини подав інші сигнали, пише Bloomberg. Висловився він уже тепер на підтримку територіальної цілісності України, назвав Німеччину своїм зовнішньополітичним компасом і відвідав війська НАТО, розташовані у Литві. Це зміна, звичайно ж, поведінки і риторики Віктора Орбана порівняно з тією, яка була раніше. Орбан повернувся на 180 градусів у питанні України.
Цитує Блумберг Мануеля Сарацина, це заступник голови німецько-угорської групи у берлінському парламенті. Ну, одна з причин – це те, що надходить в Угорщину дуже багато німецьких інвестицій. Останнім часом об'єм їх зріс. Минулого року більше 1/4 усіх прямих іноземних інвестицій в Угорщину надійшло саме із Німеччини. На цьому огляд преси і коротке громадський світ нині завершуємо. Зараз у студії з'явиться Катерина Мізіна з блоком «Громадський арт». Вона вже тут чекає нагоди зайняти це крісло, тому ми з вами побачимось уже в понеділок і тоді ж підіб'ємо вже і підсумки виборів у Молдові, поговоримо про інші цікаві події, які стануться у світі протягом вихідних. З вами була Ольга Токарюк. Па-па!